Зловживання службовим становищем. Посадові особи одного з навчальних закладів Харкова налагодили злочинну схему отримання грошових коштів з іноземних студентів за вступ та навчання, а також незаконну легалізацію іноземців в Україні. Іноземці сплачували фірмам-контрактерам в середньому на 1 000 доларів більше від суми, передбаченої контрактом за рік навчання. Правоохоронці з'ясували, що службові особи навчального закладу спільно з фірмами-контрактерами налагодили злочинну схему отримання грошових коштів зі студентів за вступ та навчання у закладі, за завищеними цінами, а також за складання заліків та іспитів. Крім цього, поліцейські викрили схему можливої легалізації іноземців в Україні, які прибули до держави після граничної дати вступу до вишу, яка встановлена законодавством України. Посадові особи навчального закладу підробляли вступні документи, у які вносили завідомо неправдиві відомості щодо дати складання вступної співбесіди та дати винесення наказів про зарахування. Під час обшуків в університеті правоохоронці вилучили документи, техніку і близько 10 тисяч доларів США. Проводяться слідчі дії щодо встановлення винних осіб та вирішення питання про повідомлення їм про підозру у скоєнні злочину.